Долучаємо Павла Клімкіна, міністра закордонних справ України 14-19 років, співзасновника Центру національної стійкості та розвитку. Пане Павле, доброго вечора, кажемо вам. Перед вами слово мав Тарас Тецьків, і він зауважив, що ці обстріли, які здійснив Путін саме під час J-19, продемонструвало те, яке ставлення до J-19 і всіх взагалі лідерів світу має Путін. Він ними нехтує і хоче це демонструвати. Однак в мене запитання з приводу реакції, тому що, ну, якщо там просто в інтернеті сидіти і читати, що пишуть прості українці, ну, всі чекали, що зараз Байден всіх збере і буде дуже рішуча відповідь, в тому числі на інцидент, який стався на польській території. Це з одного боку, але з іншого боку, як стверджують деякі експерти, це зовсім не стиль Заходу відповідати отак в стилі Путіна, ударом на удар. Вони будуть шукати і пробувати різні варіанти, знову ж таки, цитую Стецькева перед вами. Як ви гадаєте підсумки J-19 в контексті України, в контексті масованих обстрілів нашої держави під час цієї зустрічі в Індонезії? Як їх можна охарактеризувати з точки зору українського інтересу, зрозуміло? Ну, по-перше, це, на жаль, поки що 20-та. Росію формально не виключили. Так, російська участь вже фактично зведена до мінімуму, але тим не менше Росія продовжує залишатися частиною двадцятки. Так що над цим потрібно працювати. Нам би хотілося, звичайно, щоб це і далі називалося двадцятка, але Росію замінив хтось інший. Ну, ми або на першому етапі хтось інший. Я, до речі, впевнений, що в майбутньому це буде. Але поки що це мета, яка нами не досягнута. Потрібно бути тут чесним. По-друге, саміт був для нас позитивним. Так, це не був позитивний стрибок, але це був позитивний крок. Цей формат – це про консультації, це не про прийняття рішень, як Сімка. Сімка – це координуючий орган західного світу, а двадцятка – це все ж таки консультативний орган для західного і незахідного світу. І те, що вдалося вставити в документ, що більшість країн засуджує, а це, в принципі, могли б блокувати і китайці, і Південна Африка, і, до речі, в якийсь момент намагалися. Це насправді помірний, але тим не менше успіх. А реальний результат Балі, це ми побачимо в найближчі тижні. Це фактично результат розмови Байдена і Сі, китайського лідера, про те, чи може бути спільний підхід. Я впевнений, що Китай поки що не готовий здавати Путіна. Не того, що він там його поважає, не дай Боже, чи там любить, а те, що він його цинічно збирається і надалі поки що використовувати. Я от бачу картинку у себе на екрані Лаврова. Ну, участь Лаврова – це, звісно, там чорті що із боку бантик. Оскільки зустріч з китайським міністром і більше нічого, там генсек ООН, це реально і означає і роль Росії, ну і взагалі ставлення особисто до Лаврова як до чогось, хто не представляє більше російську дипломатію, а більше представляє російську пропаганду. А що стосується дискусії про останні удари і про те, що відбулося у Польщі, я все ж таки вважаю, що реакція НАТО є недостатньою. Ми прекрасно розуміємо, що стаття 5 про колективну оборону могла б бути задіяна в разі доведення свідомої цілеспрямованої атаки. Але я дуже розчарований, і це Росія буде сприймати як слабкість з боку НАТО, що не задіяна процедура за консультацією за 4 статтею. Коли країна НАТО, будь-який союзник відчуває небезпеку. Це було б абсолютно критично, і мали б бути результати цих консультацій. І посилення допомоги ППО,
І посилення допомоги, оскільки НАТО не тільки про оборону і про стійкість в енергетичній сфері, і координація між союзниками. От такі речі, і саміт, зокрема, такий позачерговий, був би насправді, як на мене, гарною відповіддю. І тут НАТО прийняло рішення, і, зокрема, американці свідомо уникнути взагалі будь-якої, навіть теоретично можливої ескалації, а це те, чого насправді Путін не розуміє. Тому тут у мене є певне розчарування, маю сказати. Пане Павло, якраз ви перейшли до цієї теми і от хотіла уточнити, а чому світ відреагував так? Чому от НАТО не зробило тої заяви, на яку ми там очікували? Але ну були різні думки експертів, це треба робити, не треба, це є підстава, нема підстав. Але все ж з того, що ми бачимо, як країни реагували і які заяви робили, ну це не зовсім те, на що сподівалися українці, які в той день, коли дізналися про падіння цих ракет в Польщі, були навіть в такому піднесенні, я б сказала, принаймні в соцмережах і у своїх заявах. Маєте рацію, але також маю сказати, ну що таке дискусії експертів, є підстави, нема підстав. З точки зору суто юридичної, так, немає підстав для 5 статті, маємо бути чесними. Але одночасно маємо сказати, що останній російський удар по нас, він викликав нову фазу, новий етап інтернаціоналізації конфлікту. Були відключення в Молдові? Були. Були відключення транзиту нафти на Угорщину? Були. Про Польщу ми всі знаємо. І це насправді те, чого частина Заходу визнавати не хоче, що вони знаходяться також в конфлікті з Росією. Так, поки що не військовому, але тим не менше показувати свою слабкість. Це точно не та мова, яку сприймає Путін. І я вважаю, що для 4 статті однозначно були підстави. І це можна було задіяти. Я так само коментував для західних журналістів, і в розмовах там зі своїми друзями, і політиками, і провідними експертами. І багато з них зі мною згідні. Вони просто кажуть, що самі не очікували, що в результаті зіб'ють консультації за статтею 4. І врешті-решт, і це дуже важливий момент, це момент істини для Заходу. Якщо Захід реально не може надати жорстку відповідь на всі ці удари, а це ж насправді вже не просто злочини проти людяності, це реально початок геноциду, який ми не сприймаємо просто як політичне твердження. Це реально юридично можна довести. І це означає, що Захід має надати на це відповідь. Тобто не західний світ, звичайно, може засуджувати або не засуджувати. Але тільки засудження з боку Заходу тут, звичайно, замало. І я вважаю, що ми маємо вимагати більш послідовної, більш жорсткої відповіді тут. І не тільки системами ППО. А чому Захід, наприклад, не може здійснити разом з нами масовану кібератаку на Росію? От бажання якось знизити градус абсолютно неправильне. Я вважаю, що має бути дуже, дуже проста парадігма, дуже просте гасло. Не стримуйте нас, а стримуйте Путіна. А поки що частина Заходу, на жаль, до цього не готова. Тобто тут нам ще є над чим працювати.